В дитинстві всі щасливі. Світ сприймаєш інакше. Він здається чесним, справедливим. Здається, що жорстокими бувають тільки діти. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірше за дітей. Але ту мить, коли сам стаєш дорослим, не помічаєш. А коли стаєш поганим, тим більше. Здорово. Що, грошей навіть позичиш? Нема. Пацани. А ну иди сюда. Ты что, чур, бессмертный у нас. Пацан зі мною. Слушай, я с него спрошу. Треба буде ствол, косарь і запасна обойма. Штим падіння людей попер. Животное, блядь. Людина має бути сильною. Людина має захищатися. Пацани, це не тільки кулаки до пушки. Це ще й Підкочмився після своїх сучок. Скажи, що мені робити? І перестав відчувати свою людину. Я наче